що це компетенція Верховної Ради, як я розумію, як юрист, народного депутата, я це розумію. Але давайте шанувати наше рішення, прийняти координаційні групи, або розпускаємо координаційну групу. Шановні друзі, так, давайте ми говоримо зараз про з'їзд, так? Про з'їзд. Так? З'їзд і тимчасова слідча комісія – абсолютно різні речі. Ми зібралися для того, щоб обговорити підготовку до з'їзду, всеукраїнського з'їзду споживачів прав і фінансових послуг. Питання організації тимчасової слідчої комісії – питання абсолютно інше. Воно не має жодного відношення до основного питання. Давайте пройдемо основне питання. Давайте затвердимо все те, що нам потрібно затвердити, а потім будемо обговорювати з вами, що ми можемо зробити. Тому я прошу дотримуватися дисципліни. Федору Юрійовичу слово, він зараз пройде по всіх питаннях. Ми висловилися по цих питаннях і тільки по цих питаннях, а потім в Різному, якщо у нас залишиться час, проговоримо це. Я ще з великою повагою відношуся до нових членів оргкомітету, але звертаю вашу увагу, що працюємо вже 2 місяці, збиралися не один десяток раз. І це, що зараз складено в цій книжці, це робота, яка зроблена на протязі 2 місяців. Я би хотів, щоб ви оцінили цю роботу, і те, що ми там пропонуємо, це не те, що хтось заготував, це не те, що хтось придумав, я чи Юрій Володимирович, це робота засідань, координаційних груп, узгоджень, якихось певних скандалів і компромісів. Тому те, що ми зараз пропонуємо, воно не сирий матеріал, який з слова хтось запропонував сюди. Тому давайте, будь ласка, цінувати те, що зроблено за 2 місяці, і пройдемося все-таки по тих питаннях, які напрацювала координаційна група. Тим більше, що це не останнє сьогодні засідання. Значить, прошу, щодо мети з'їзду. Перший, другий, третій, 3.1, 3.2, 3.3, додавлено 3.4. І додавлений 7-й пункт, 3.4, щодо вкладників Радянського Союзу. Бачаюсь, будь ласка, перестаньте розмовляти. І 7-й пункт, аналіз, то, що запропонував Кривенко. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Давайте до третього. Питання 3 порядку денного щодо організації та проведення асамблеї правозахисних організацій України. Асамблея, нагадаю, це міні-з'їзд попередній напередодні основного з'їзду, першого всеукраїнського з'їзду споживачів фінансових послуг, Координаційна рада вирішила провести асамблею у червні, якщо я не помиляюся. Значить, я буквально два слова. Чому? Асамблея – це етап до проведення першого всеукраїнського з'їзду. Це етап, попередній етап. У мене є коротенький коментар з цієї пропозиції. Чисто редакційний. Слово «асамблея» має навіть ще більшу вагу, ніж поняття «з'їзд». Оскільки це фактично репетиція з'їзду, то я пропоную просто змінити трошки форму. Асамблея надто сильно звучить. Якщо ми проведемо асамблею, то потім виникне питання, чому ми проводимо з'їзд. Тому я пропоную назвати це координаційна, можна сказати, всеукраїнська координаційна нарада. Ні, форум знову ж таки, розумієте, форум – це синонім, це навіть сильні. Форум, асамблея – це сильні слова. Координаційна нарада. Ні, асамблея – це координаційна нарада. Асамблея – це занадто сильно. Що ми будемо тоді в вересні проводити? Розумієте, якщо... Координаційна нарада. У нас буде координаційна нарада. Пропозиція щодо проведення координаційної наради правозахисних організацій України. Це зрозуміло і просто. Планується провести його 16 червня 2011 року. Так, по крайній мірі, погоджено було на координаційній групі. Нормально. Якщо якісь є з цього приводу зауваження, репліки,
додатково щось повідомити, будь ласка, якщо ні, то ставимо на голосування. Я хотів би просто означити, що ведуться наукові дискусії, що таке правозахисна організація, розумієте? Щоб ми не обмежили коло учасників, бо можливо серед нас є якісь профспілкові організації, у них не написано правозахисна діяльність. Тому треба якось... Можливо, до цього приводу. Давайте так, ви вже перестали представлятися для протоколу. Був Олександр Кривенко, Асоціація захисту прав вкладників. Ілля Бондар, організація громадяни Дніпропетровськ. Я вже з цього приводу, я по-русски, якщо дозволите, так буде проще. Я вже предлагав переименувати з'їзд і назвати його правозащитним з'їздом. И это, так сказать, и думаю, что вот в этом вопросе, вот сейчас вот стоит поставить этот вопрос о названии, потому что, говоря съезд потребителей этих самых финансовых услуг, мы сужаем понятие этого съезда, и действительно, что-то тогда делают, допустим, депутаты, которые не являются потребителями, адвокаты, правозащитники. Нет, секундочку, я же строго говоря, если у вас нет кредита, допустим, нет, я в этом смысле. А страхование, это что же финансовая услуга? То есть я хочу сказать, что переименовав съезд, назвав его правозащитным съездом по проблемам финансовых услуг, мы, так сказать, расширяем это понятие и поднимаем авторитет съезда. И это как раз вот соответствует... Шановні колеги, давайте піднімати зараз, не відкривати цей ящик Пандори. Так? Відбулося вже не один раз. В засобах масової інформації пішла вже хвиля і так далі і тому подібне. Міняти сьогодні назву, мету немає сенсу. Тому що чим більш специфічними ми будемо, конкретними, та, нас цікавлять споживачі фінансових послуг. Правозахисна організація, правозахист – це надзвичайно широке поняття. Тому давайте ми не будемо зараз піднімати це питання. Воно обговорювалося, готувалися, підготовлені, прийняли рішення, давайте рухатись. Тому що будемо зараз міняти і ні до чого доброго це не приведе. Значить, так, давайте так. Тут в цьому питанні, по-перше, давайте проголосуємо щодо проведення координаційної наради неурядових громадських організацій України. Просто з питання організації з'їзду. Треба би їх приєднати до з'їзду, бо просто не урядову організацію. Так, з питань. Координаційна нарада... Чи правозахисні? Ну давайте, було правозахисних, чому би ні? А що, собаки прийдуть, ті, хто захищає права собак? Давайте так, все-таки хай лишається правозахисних. Координаційна нарада правозахисних організацій України з питань підготовки та проведення всеукраїнського з'їзду. От там буде більш обширно і можна буде всі пропозиції. Може так, Координаційна рада неурядових організацій з питань захисту прав споживачів фінансових послуг. Координаційна рада неурядових організацій неурядових з питань захисту прав споживачів фінансових послуг. Значить, давайте так. Прошу голосувати щодо проведення 16 червня 2011 року у місті Києві координаційної наради неурядових організацій з питань захисту прав споживачів фінансових послуг. Чітко є. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається. Зразу інше питання, так само зв'язане з цим питанням. Прошу оприділитися до 1 червня 2011 року з делегатами, тобто повноваженими представниками цієї наради і подати в письмовій формі в оргкомітет пропозиції за рішенням вищих органів керівництва громадських об'єднань щодо делегатів цього форуму. Кількість делегатів буде узгоджено додатково
в зв'язку з тим, який буде зал, і скільки до червня місяця зголоситься ще інших громадських об'єднань приймати участь. Тому ми вам десь за два тижні до цього, в середині травня, запиши, будь ласка, повідомимо про поводу кількості представників. І до 1 червня 2011 року подати списки учасників. І за цю пропозицію прошу проголосувати, щоб вона була обов'язком. В іншому випадку, після 1 червня прийматися пропозиції не будуть. Тому нам треба термін, щоб було для підготовки, для залу і так далі. Тому прошу голосувати. Хто за, проти, приймається. Вы знаете, вся запорожская организация простояла в суровых баррикадах в одиночку. И я очень рада сегодня, что мы объединились, и это все происходит в стенах Комитета Верховной Рады. И выражаю... Пожалуйста, для протокола назовите. Василия Нелли Григорьевна, председатель Союза защиты интересов вкладчиков. И очень надеюсь, что действительно мы превратимся в большую силу, которая может все-таки защитить интересы потребителей финансовых услуг. А общественность – это огромная сила. Спасибо. Я лично благодарна. Значит, Коленко, давайте переходимо до четвертого питання. Різне. І у нас на другій сторінці є додаток, що ми маємо в Різному. Пункт перший Різного щодо затвердження особистого складу секторів координаційної групи та їх координаторів. Всіх є в проєкті і сектори, і їх особистий склад, і координатори. З урахуванням останніх побажань на останній координаційній раді були внесені зміни до складу особистого. І сьогоднішні учасники оргкомітету так само можуть подати свої пропозиції. Так, пропозиції. Ми вас, справа тим, що сектори – це є робочий орган, ви можете, ми включаємо сектори, членів секторів уже по вашій заяві. Це не треба навіть голосувати за це. За голови секторів ми сьогодні проголосуємо і за те, що ви включені в координаційну групу, тобто ці, які сьогодні ми вже проголосували, тобто ми вже половину, частину зробили. Зараз ставиться питання про те, щоб, до речі, ці всі питання обговорені на координаційній групі ще 10 листопада 2011 року. Ймовірно, що, можливо, якісь будуть зауваження. Зауваження, пропозиції. Є пропозиції. У когось? Ні. Тоді голосуємо. Значить, персонально хочу сказати, що у нас створено 7 секторів. Сектор зовнішніх зв'язків, координатор сектору Нарубай Юрій, директор Інституту глобальної економіки. Він сьогодні у відрядженні. Не повторюю. Значить, прошу, ви прочитали, прошу голосувати за керівників секторів і за самі сектори. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались, приймається. Розписані функціональні обов'язки секторів. Так само 10 лютого 2011 року на координаційній групі вони обговорювалися, збиралися півмісяця пропозицій в письмовій формі щодо того, які функціональні обов'язки. І новим членам роздані були протоколи координаційних груп. Вони мали можливість так само внести пропозиції. Тому вважаю, якщо тут зараз якихось письмових цінних пропозицій немає, їх можна доповнити буде на слідуючі засідання координаційної групи. Просто прошу проголосувати за те, затвердити самі функціональні обов'язки координаційних секторів, вибачте, координаційної групи. Якщо є чисто робочі технічні зауваження, можливо, у когось є там ідея, чим доповнити і як. В робочому порядку. Так, письмово в робочому порядку. Ми врахуємо це питання, яке максимально відкрите. Тоді треба виключити слово «особисте склад», бо, власне, ми тоді будемо діяти проти самих себе. Якщо ми зараз будемо особисте склад,
Чому ми не можемо, як це протистояти? Я читаю конкретно, то що його значить, значить, давайте так, хвилинку. Шановні мої, ми затверджуємо не медалі, ордени, ми затверджуємо роботу. І якщо хтось хоче приєднатися до роботи, а ця робота, яка має неоплачуваний характер, то, будь ласка, всі пропозиції, хто хоче приєднатися до групи або рекомендувати когось, всі пропозиції будуть прийняті. Це не означає, що ці всі списки є закритими і не дай Бог там когось туди внести. Абсолютно ні. Тому, якщо є якісь, наприклад, там відводи стосовно тих чи інших кандидатур суттєві, давайте обговоримо. Ну, це проговорювалося на координаційній групі, і я не бачу тут, скажімо, якщо у вас є, там, ця людина недостойна, або в мене є рекомендація краще, давайте обговоримо. Але якщо немає принципових зауважень по кандидатурах, то ці кандидатури не є вичерпним списком. Я знову кажу, не медалі, не ордени і так далі. Ми ділимо роботу, в першу чергу. Тому пропозиції, хочу приєднатися, хочу рекомендувати, будуть прийматися в робочому порядку, гарантуємо. Більше того, враховуючи, що період, ми два місяці чекали, більше як два місяці, щоб зібрати новий оргкомітет, я така пропозиція, щоб ми зараз сьогодні проголосували, щоб координаційна група мала можливість сама включати сектори і не треба було затвердити оргкомітетом, в зв'язку з тим, що це прості елементарні речі, а так само нових членів приймати до, значить, членів оргкомітету, і щоб вони на правах були членів до, тому що робота йде, а ми не зможемо зібрати оргкомітет, і це буде перешкоджати роботі новим членам оргкомітету. Тому давайте спочатку проголосуємо щодо затвердження функціональних обов'язків координаційних груп, а потім, якщо ви підтримуєте, то цю пропозицію... Якщо можна пропозицію. Пропоную сектор 4 розширити функціональне призначення сектору роботи зі ЗМІ громадськістю. Бо ми тоді обмежуємо, власне, це, ну, ви розумієте, коло суб'єктів сприйняття інформації ми обмежуємо тільки. А є пропозиція? Сектору роботи зі ЗМІ та громадськістю. А, та громадськістю. Да. А прес-центр можна забрати це? Бо прес-центр... Нема питань. В структурі сектору. Сектор роботи із ЗМІ та громадськістю. Нема питань. Прес-центр не може бути, тому що у нас створений медіа-центр навіть, а не прес-центр. То прес-центр видаляємо. Все. Приймається це слушна пропозиція. Нема більш пропозицій до функціональних обов'язків наших секторів. Знову ж таки кажу, якщо виникають в робочому порядку ідеї, вони всі будуть конструктивні ідеї сприйматися. І для цього не треба збиратися оргкомітетом. Я думаю, що дорослі люди, ми можемо ці питання приймати в робочому порядку. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається. Ну і пропозиція, щоб надати можливість координаційній групі, в зв'язку з тим, що оргкомітет це досить складно зібрати, щодо включення, тому що громадські об'єднання звертаються, і от деяким прийшлося два місяці чекати, щоб вони попали, прийшли сюди в роботу включитися. Тому, а в координаційну групу входять фактично всі ті, що тут є, так? Тому в мене пропозиція делегувати повноваження координаційної групи в період, коли немає засідання оргкомітету, приймати такі рішення щодо включення нових членів громадських об'єднань в роботу оргкомітету. Це тільки в нас. Прошу проголосувати за цю пропозицію. Значить, у нас інше питання є. Третє по цьому питанню в Різному. Третє питання щодо організації та функціонування медіа-центру, створення та фінансування телевізійної програми. Слово надається Наталії Денисенко. Я, с вашего позволения, перейду на русский язык. У каждого из вас есть несколько страниц текста, на котором написано «телевизионное остросоциальное ток-шоу», несмотря на то, что Юрий Владимирович очень сильно любит это слово, но тем не менее, которое называется «Кредит доверия». Вы, наверное, просмотрели, почитали, в двух словах я скажу, и еще посмотрите и почитаете, это общая концепция этого ток-шоу. Значит, в чем вопрос? Вот мы сегодня сидим и говорим уже два часа, и видно главное. Каждый из вас думает, это мы сделаем изменения, предложения.